Мої вітання у студії Аліна Солодка-Доля. 20 липня відзначає День пам'яті преподобної Євдокії. Наші пращури помітили, яка Євдоха Сіногнійка, такий буде і листопад. Яку ж погоду прогнозують синоптики найближчу добу, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, у західних областях спостерігаємо хмарну метеокартину. Лише вранці місцями можливі прояснення. Похмура ж погода пануватиме до вечора. Подекуди можливі опади різної інтенсивності упродовж усієї доби. Вночі температура повітря сягне позначки плюс 18, плюс 19 градусів, а вдень 22-26 градусів, вище нуля. На півночі зранку і до самого вечора хмари вкриватимуть небо. Погода також відзначиться опадами по всій території у другій половині дня. Температурні показники коливатимуться від плюс 18 вночі до 27 градусів вище нуля вдень. На сході можливі прояснення хіба зранку. Вдень спостерігаємо хмарну погоду у супроводі дощів по всій території. Температура повітря вночі 19 градусів вище нульової позначки, а вдень плюс 28, плюс 30. У південній частині хмарно з проясненнями, однак сонячна погода очікується тільки зранку, а вдень буде хмарно. По всій території пройдуть нетривалі опади вдень і до вечора дощ має стихнути. На термометрах цієї доби спостерігаємо від плюс 20 до плюс 30 градусів за Цельсієм. У Криму день відзначиться похмурою погодою. Хмари вкриють небо вже зранку і майже по всій території протримуються до самого вечора. Також на півострові дощитиме. Термометри покажуть плюс 19, плюс 22 вночі та 25-30 градусів з позначкою плюс у день. У центрі температура повітря вночі досягне максимальної позначки плюс 20 градусів, а вдень очікується плюс 26, плюс 28. У регіоні переважатиме хмарна метеокартина у супроводі дощів. Вранці все ж таки місцями можливі прояснення. 20 липня 1980 року відбулося відкриття 22-х літніх Олімпійських ігор в Києві. Москва, яка приймала Олімпіаду, частину футбольних матчів віддала нашій столиці. Підготовка до ігор почалася задовго до турніру. Залучили не тільки міські служби, а й всі області Української Республіки. Кожна з них побудувала в Києві кафе з назвою свого обласного центру. Зараз від цих закладів громадського харчування нічого не залишилося. Була проведена реконструкція Брест-Литовського проспекту, нині проспекту Перемоги. Його розширили за рахунок демонтажу трамвайних колій. Всі київські стадіони, навіть ті, на яких не планували проводити матчі, відремонтували. На Республіканському встановили величезну чашу для олімпійського вогню, яка після проведення ігор безслідно зникла. Далі про погоду. Тож у Києві та області найближчу добу чекаємо хмарну погоду у супроводі дощів по всій території протягом усієї доби. Температура повітря вночі плюс 19, плюс 20, а вдень 26-27 градусів вище нуля. На цьому все. Нехай у серці завжди панує сонячна погода за будь-якої життєвої негоди.